Трамп допустив причетність Путіна до смерті Навального. Давайте більш детально про це. Тож, майбутній кандидат в президенти США від республіканців Дональд Трамп заявив, що російський лідер Путін ймовірно причетний до смерті Олексія Навального, який помер у колонії на півночі РФ минулого місяця. В інтерв'ю Fox News на питання про те, чи несе Путін відповідальність за смерть Навального, він відповів: «Не знаю, але можливо, я маю на увазі, що можливо, ймовірно, я не знаю. Він молода людина, тому статистично він жив би ще довго, тому сталося щось незвичайне», – додав Трамп. У тому ж інтерв'ю екс-президент Сполучених Штатів Америки та майбутній кандидат в президенти США від республіканців ухильно відповідав на запитання, чи продовжить він допомагати Україні зброєю або дозволить Путіну окупувати частину або всю Україну, якщо його знову оберуть президентом. Під час інтерв'ю Трамп сказав, що сподівається, що йому не доведеться обирати між тим, щоб Путін проковтнув Україну, і тим, щоб відправити зброю Києву. Цитата: «Я сподіваюся, що до цього не дійде», – сказав Трамп, знову заявивши, що війна ніколи б не сталася за його президентства. І тут одразу можна сказати, що це певна маніпуляція. Чому так відбувається? Ну, тому що відповідь на це питання ставить його в становище, яке йому не потрібне, незрозуміле і буде шкодити на шляху до крісла очільника Сполучених Штатів. Тож, він говорить нам про те, що він сподівається, що до цього не дійде. Хоча такого, в принципі, бути не може, тому що все дійшло саме до цієї точки, і якщо він стане очільником Сполучених Штатів, то він безпосередньо стикнеться з цим питанням, і це питання буде перше, з яким він стикнеться на своїй посаді. Що робити далі? Чи допомагати зброєю, чи не допомагати? А він каже, що він сподівається, що до цього не дійде. Начебто ми в становищі перебуваємо, коли ситуація ще, так би мовити, не знаходиться на своєму піку і не говорить нам про те, що у нас там є багатий вибір. Він каже, сподіваюсь, що до цього не дійде. Але ж дійшло вже. Тому це очевидна маніпуляція. Не хоче він відповідати на це питання. Трамп намагається уникати гострих питань, тому що зайві проблеми йому не потрібні. У вирі предвиборчої гонки, в якій він вважається лідером, не все йде чисто і гладко, так би як йому хотілося. Трамп не може внести заставу в розмірі 464 мільйонів доларів у справі про цивільне шахрайство, повідомили суду його адвокати. Тож, колишній президент Дональд Трамп не може знайти страхову компанію, яка б застрахувала його заставу, щоб покрити велике судове рішення проти нього у справі про цивільне шахрайство, порушеній генеральним прокурором Нью-Йорка, повідомили його адвокати в апеляційному суді Нью-Йорка. Сума судового рішення з відсотками перевищує 464 мільйони доларів. І дуже мало компаній, що випускають облігації, розглянуть можливість випуску облігацій на таку суму, написали адвокати Трампа. Сам Трамп був оштрафований на 454 мільйони доларів. Сума в 464 мільйони доларів включає в себе відшкодування збитків його дорослим синам Дону Молодшому та Еріку. Страховий брокер Гері Джулетті, який свідчив на боці Трампа під час судового процесу у справі про цивільне шахрайство, підписав заяву під присягою, в якій стверджувалося, що забезпечення застави в повному обсязі є практичною неможливістю. Якщо ми і далі будемо розглядати цей шлях до очільника держави, на якому зараз стоїть Трамп, то цей шлях наповнений дуже серйозними перепонами, і ми бачимо, наскільки вони серйозні. Окрім політичних, економічних, військових питань, які можуть завдати шкоду на шляху до обрання, ми ще бачимо внутрішні питання. А ці внутрішні питання стосуються його судових справ.
чисельні судові справи, вони залишаються відкритими. У деяких є певна проблематика, про яку ми з вами поговорили, і проблематика, до речі, стосується саме фінансових коштів. Тому є шанс, що в ході цих справ, можливо, відбудеться так, що він взагалі-то і не дійде до цього зіткнення, так би мовити, політичного, і, можливо, і не оберуть. З іншого боку, якщо все ж таки його обирають, в нього залишається купа цих серйозних проблем юридичних, які точно не будуть йому в нагоді, коли він стане очільником держави, і з огляду на геополітичний контекст, і з огляду на внутрішньополітичну ситуацію. Бо демократії, інституції там працюють в Сполучених Штатах краще, ніж в Росії. І те, що у очільника держави є якась судова історія, яка не закрита, не означає, що коли він все ж таки прийде до влади, це питання буде вирішено отак от. Ні, це буде певна проблема, яка буде з ним і буде тиснути на нього. Тож не все так просто, як ми бачимо. Ну і сам Трамп, він така одіозна особистість, яка дуже багато говорить, веде дуже агресивну маркетингову таку піар-акцію, піар-компанію, і ми бачимо абсолютно різні заяви. Ну, навіть якщо згадувати минулу його кампанію, в ході якої він став президентом, він говорив дуже багато речей, які потім відповідно не збулися. Вони були такі кричущі, так, аби засоби масової інформації не змогли пропустити це поза себе і поза уваги. Відповідно, ми зараз бачимо, як вся ця риторика, вона повторюється. Але питання залишається основним. Що буде робити Трамп, коли прийде до влади? І це загадка, насправді, для багатьох експертів. Це абсолютна загадка, я думаю, що і для Путіна в тому числі. Але є у нього певні сподівання. Він сподівається, що Трамп буде, так би мовити, на його боці. Але і тут не все так гладко і не все так просто. Не дивлячись на те, що Путін думає собі про якісь там сподівання, що Трамп прийде і все там йому добре якось зробить. Ні, Трамп прийде, стане очільником держави, яка вибрала свій економічний, геополітичний, національний курс. Цей курс, він заключається в розвитку інфраструктури, військової інфраструктури, військових втручань, великих бюджетів, процесів, які неможливо зупинити за одну секунду, за один день і навіть за рік. Тому Трамп зайде на посаду як людина, де вже сформовані певні процеси, яких неможливо не дотримуватися. Тому якщо хтось вважає, що Трамп дуже буде підігрувати Путіну, скоріш за все, він дуже сильно помиляється. Але якщо повертатися до агресивності ведення цієї кампанії, звісно, ми з вами можемо згадати ось яку новину, яку нам видання CNN повідомляє. Говорить про те, що Трамп розповів виборцям вигадану історію, в якій фігурує Володимир Зеленський. Тож, колишній президент США Дональд Трамп на предвиборчому мітингу розповів своїм прихильникам повністю вигадану історію про те, як він нібито перехитрив демократів у скандалі навколо телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. І це, буцімто, було в 2019 році. Подробиці наводить видання CNN. Тож, виступаючи в суботу на мітингу в Огайо, Трамп, зокрема, заявив, що після його розмови з українським президентом демократи нібито розповсюдили неправдиву інформацію про зміст цієї розмови. За словами Трампа, він дочекався, коли демократи зроблять свої все більш дикі заяви про те, що він сказав Володимиру Зеленському, а потім він нібито оприлюднив запис зі справжнім змістом розмови. І це, за словами Трампа, нібито поставило демократів у дурне становище, нібито показавши, що вони збрехали про зміст розмови. Розбираючи цю статтю від Трампа, CNN зауважує, що вона є повною вигадкою. По-перше, жодного запису його розмови з Володимиром Зеленським ніколи не було опубліковано, адже такого запису просто не існує. На тлі скандалу у 2019 році Білий дім опублікував текстову приблизну стенограму розмови, засновану на свідченнях і фрагментарних нотатках осіб, присутніх під час розмови.
Як зауважує видання CNN, оприлюднена тоді стенограма не спростувала, а лише підтверджувала основні твердження урядового інформатора про те, що Трамп сказав тоді Володимиру Зеленському. По-друге, учасники тих подій, яких згадав Трамп у своєму виступі на мітингу, заперечили всю історію, назвавши її нісенітницею без фактів. В липні 2019 року новообраний президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з тоді ще президентом США Дональдом Трампом. У вересні в пресу просочилася інформація про деякі частини цієї розмови, які не потрапили в офіційне ком'юніке. Як стверджували інформатори, під час розмови Трамп тиснув на Зеленського, вимагаючи від нього провести розслідування проти Хантера Байдена, сина майбутнього суперника Трампа на президентських виборах США 2020 року. Хантер Байден мав бізнес в Україні. Демократи вхопилися за це і почали наполягати на імпічменті Трампа. Тоді Білий дім опублікував приблизну текстову стенограму розмови Трампа із Зеленським. В ній видно, що Трамп дійсно просив Зеленського про розслідування щодо Байдена, хоча прямих ультиматумів у самій розмові не було. Вона відбувалася на тлі рішення Трампа про призупинку військової допомоги Україні. Тоді багато хто пов'язував між собою ці два факти – зупинку допомоги і прохання знайти компромат на головного суперника Трампа. І як би там не було, звісно, ситуація в Сполучених Штатах, вона триває, і ця геополітична, точніше, внутрішньополітична боротьба в Сполучених Штатах Америки, вона насправді нам не на руку, оскільки допомога всім відома, вона зависла, так би мовити, в повітрі, хоча багато експертів саме говорять про те, що в будь-якому разі це буде прийнято, але цього не відбувається зараз.